Прибулець з країни нямликів. Бурштиновий палац. Розділ 6. В якому Олянка виявляє не абиякі здібності оповідачки, а мешканці Бурштинового острова хапаються за животи. Замить бурштиновий володар завів друзів до зали, посеред якої росло товстелезне дерево. Стовбур його був такий великий, що його, певно, не змогло б обхопити і 10 чоловіків. Та навряд чи б вони б наважились на таке, бо все дерево було вкрите краплинами свіжої жовтої живиці. Кожен, хто б спробував притулитися до стовбура, вмить би прилип до нього, мов необачна муха. «Затям», – суворо промовив бурштиновий володар, – «це наш найміцніший скарб – дерево живої живиці». Саме воно народжує смолу, яка згодом застигає і стає бурштином. І доки житиме наше дерево, існуватиме наш острів, і море викидатиме на берег сонячні камінці. «А де ж ваші підданці?» – поцікавилась Олянка, бо не бачила у залі жодного бурштинника. «Придивися, он вони вирізаються на дерево», – усміхнувшись бурштиновий володар. Дівчинка пильніше глянула на дерево і помітила, що деякі краплини вже зовсім достигли і затверділи. Здавалося, що варто на них ледь мухнути, і вони посипляться з дерева, наче достиглі груші. Олянка набрала повні груди повітря і почала. Якось ми з татом пішли до лісу, і раптом на дереві серед густого листя я побачила пташку з червоною шапочкою на голові. Олянка подивилась на бурштинового володаря і побачила, що він весь труситься. «Невже я йому чимось його образила?» – перелякалась дівчинка. Та тут вона почула буциків шепіт. «Не спиняйся, розповідай далі!» «Так от», – продовжила Олянка, – «то був дятел. Він почав щосили стукати дзьобом в стовбур. Від гілки відірвалася велика шишка і упала прямісінько у велику банку з водою. А в тій банці сиділа маленька зелена жаба, яку тато упіймав на озері і вирішив віднести додому, щоб вона пересиділа в акваріумі, поки журавлі не відлетять у вирій. Коли шишка булькнулася в банку, жабка з переляку вистрибнула звідти і скочила татові на носа. Я встигла це зняти на відеокамеру. Потім ми вислали нашу відеозйомку на телебачення. Я здобула перше місце в конкурсі «Найцікавіше домашнє відео». «Ой, не можу!» – раптом вигукнув бурштиновий володар. І зареготав так, що печерою прокотилося голосне відлуння. Достиглі бурштинники, що хитались на гілках дерев живої живиці, також захихотіли, вхопившись крихітними тоненькими ручками за животи, і почали падати додолу. «Дякую, це найсмішніша історія, яку я почув за останні 2000 років!» Олянка гордо підняла голову і раптом відчула, що її ніс гнеться до гори, точнісінько так, як нямликовому ордені. «Це ж треба таке вигадати!» – не міг заспокоїтись бурштиновий володар. «На дереві росте листя, на ньому сидить пташка, а з гілки падає шишка. Та це ж цілковита нісенітниця, адже найменший бурштинник знає, що на дереві ростуть лише краплини живиці, що пташки літають тільки над морем. А оті дивні слова – шишка, жабка і домашнє відео – це взагалі найкумедніше, що я чув в своєму житті». Олянка стояла ні в сих, ні в тих. Вона не знала радіти їй чи сердитися. З одного боку, вона виграла змагання, і тепер їй належить кулька бажань. А з іншого – весела історія, якою вона так пишалася, здалася бурштинникам цілковитою вигадкою. «Гей, чого набурмосилась?» – почула дівчинка нямликів голос. «Хочеш, бери кульку для здійснення мрій, поки бурштиновий володар не передумав. Він такий добрий, лише поки сміється».